Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, просто зараз долучається до нашого прямого ефіру. І детально про це все зараз поговоримо. Пане Сергію, доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні, героям слава. Героям слава. Героям слава. Пане Шкарлет, скажіть, необхідно було до 19 квітня зареєструватись на це мультидисциплінарне тестування? Скільки зареєструвалось таке, будь ласка? Приблизно 340 тисяч вступників, які хочуть пройти національний мультипредметний тест, зареєструвалися в цьому році. Але в нас буде ще одна спроба в червні місяці. Ми дамо всім тим, враховуючи воєнний стан, враховуючи те, що багато дітей перебуває, в тому числі батьки, в стресовому стані. Ми дамо можливість нашим дітям для продовження навчання саме в Україні пройти ще одну спробу по реєстрації. Пане Сергію, ви говорите про червень. А що робити тим дітям, які зараз перебувають на тимчасово непідконтрольних Україні територіях і, для прикладу, не мають доступу до інтернету? Яким чином таким випускникам скласти цей тест? Або, якщо говорити про дітей, яких Російська Федерація примусово вивезла з території України на територію Росії? На сьогодні в будь-якому випадку тестування можна пройти виключно на підконтрольні території України або, як ми сьогодні опрацьовуємо в країнах Європейського Союзу, Великобританії, Північної Ірландії, ми відпрацьовуємо необхідність і можливість проведення в провідних університетах столиць європейських країн. Там теж це можна пройти. На жаль, тих дітей, яких примусово вивезли, на сьогодні поки ми не маємо механізму разом з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ми намагаємося це вирішити, але поки остаточного механізму немає. Пане Сергію, а чи буде ще шанс якихось для цих дітей? Ну, наприклад, якщо вони зможуть повернутися на територію України в вересні місяці? Або ж ми знаємо, що дуже багато розумних діток, які навчалися, які старалися, які мріяли, то чи повернемо ми цим дітям їхню мрію? Я можу вам сказати, що в будь-якому випадку таку можливість ми будемо передбачати, але якщо враховувати кількість зареєстрованих, це 340 тисяч, приблизно це така сама очікувана кількість дітей, яку ми розраховували по реєстрації до настання воєнного стану, то переважна більшість дітей все ж таки зареєструвалась. В червні ми побачимо ще скільки буде реєструватись. Я думаю, що не буде багато дітей, саме абітурієнтів, які будуть бажати вступати. І ми розглянемо таку можливість вступати, якщо навіть вересні, що навіть трошки пізніше, вони зможуть виїхати з окупованих територій або з території країни-загарбника на підконтрольну Україну. Пане міністре, скажіть, є розуміння, скільки сьогодні закладів освіти можуть функціонувати на контрольованій, так, не Україною території, і скільки перебуває на тимчасово окупованій рашистами і не може, відповідно, ввести на... У нас десь тисячу закладів перебуває зараз на непідконтрольній території в нас, а в цілому закладів загальної середньої освіти працює майже 12 700 шкіл, якщо врахувати, що в нас десь 13 900 закладів загальної середньої освіти взагалі публікується по країні, то з них 12 700 взагалі працює, а 1000 знаходиться на непідконтрольній Україні. Чи тримаєте ви з ними зв'язок наразі? Звичайно, тримаємо зв'язок. Ми чітко розуміємо, які в нас переважна більшість закладів освіти наших, і директори звільнились, не працюють під російськими стандартами і не співпрацюють з окупантами. Звичайно, є поодинокі випадки, такі прикри. У нас повністю передбачена субвенція на виплату заробітної плати. У нас там були певні проблеми з окупованими, наприклад, Херсонською частиною Запорізької області по виплатах зарплати. Але на сьогодні, в принципі, по Херсонській області, там у нас 44 громади з 6 областей, які під окупацією були в цілому. По цих громадах все одно вирішується питання заробітної плати, забезпечення наших педагогів. Для них зарезервовані гроші, передбачений механізм отримання цієї зарплати. Але єдине, що для того, щоб реєстри, звичайно, на окупованих територіях закриті, і для того, щоб отримати зарплату, треба виїхати на підконтрольну Україну територію і зробити всі необхідні ключом, печаткою і реєстром. Треба зробити всі необхідні.
Скажіть, а скільки викладачів, вихователів змогли виїхати так з тимчасово окупованої території сьогодні на контрольовану? Цифра є? У нас залишилось на тих територіях приблизно 10-11 тисяч викладачів, які в непідконтрольних школах, непідконтрольних закладах освіти знаходяться. 10-12 тисяч. Пане Сергію, якщо говорити про тих викладачів, які виїхали з території України до країн Європейського Союзу, чи маєте ви таку цифру? Ну і про навчання наших дітей за кордоном, як воно відбувається там? На сьогодні ті, хто облікувався і став на облік, приблизно 24 тисячі викладачів, які виїхали за межі території України. Сьогодні я мав розмову по дітях трошки набагато більша кількість їх. Сьогодні мав розмову з міністром освіти Польщі, своїм колегою. Він мені зазначив, що в нас 40 тисяч дітей там обліковано в дитячих садочках, 140 тисяч в початковій школі, 20 тисяч в старшій школі, 500 студентів вони забрали, але 40% з цих дітей в нас на сьогодні навчається в україномовних класах. Ну, це, зокрема, в Польщі. Дуже багато нас, всі країни Євросоюзу підтримують. Польща більше за всіх. І саме головне, що Польща більш активно підтримує нас в тому, щоб повернути цих дітей, як наше національне надбання, до території України. Бо саме ми сьогодні з моїм колегою міністром саме поговорили про те, що це і буде те покоління, яке буде відновлювати. Це нове покоління, взагалі в нових стандартах. Нової навіть уяві ці діти будуть відбудовувати в Україну. Вони будуть точно будувати її іншою. Тому це наше національне надбання, і ми розглядаємо не тільки по Польщі, а по всіх інших європейських країнах, взагалі по всьому світу, повернення наших дітей до України. І, пане міністре, ми правильно розуміємо, всі результати навчання там за семестр, так, чи за чверть, які пройдуть за кордоном наші учні, а вони будуть прирівняні, ну, то вони будуть визнані нашою системою освіти? Звичайно, я мав честь виступати на двох сесіях Ради міністрів країн Європейського Союзу стосовно взагалі організації освітнього процесу за кордоном. Всі колеги-міністри нас підтримали. Ми, до речі, сформували цілу такий QR-код з добіркою підручників саме за українськими стандартами. Сьогодні надаються у всіх європейських країнах, нам надаються можливість дітям додатково вивчати українську мову, історію України, долучають їх до освітнього процесу. Кожній з європейських країн, наприклад, вчора регіон Нормандія в Франції видав всім нашим школярам ноутбуки. Я сподіваюся, що вся Франція це зробить. На заклик мого колеги, міністра освіти Франції Жана Мішеля Бланке, вони пішли на це, видали ноутбуки. Ну, поки що одна провінція, але я сподіваюся, що вся Франція це зробить. А потім і інші європейські країни візьмуть це теж за приклад, бо ми зверталися до всіх з такою пропозицією. Пане міністре, а чи нема проблем з дистанційним навчанням? Тому що ми знаємо, що от саме коронавірус, він сформував таку форму дистанційного навчання. І, до речі, європейські партнери навіть залишають схвальні відгуки про неї. То що наразі з цим? Дуже дякую за запитання. Дійсно, коронавірус, COVID, він нас дуже стимулював для убезпечення наших дітей, наших викладачів від взагалі від епідеміологічної ситуації, яка ставалася, але тим більше ми стали ще сильнішими і можемо протистояти цій навалі в освітньому середовищі, враховуючи наш досвід по COVID. В нас організована всеукраїнська школа онлайн, як велика всеукраїнська платформа онлайн-навчання з 5 по 11 клас, завантажені всі уроки. Ми разом з провідними телеканалами України організували всесвітній онлайн-розклад, де щоденно транслюються телевізійні уроки тих чи інших дисциплін. До нас долучились ціла низка наших партнерів, таких як, наприклад, атмосферна школа, як Оптима, які дають можливість дітям, які знаходяться будь-де по території всього світу, долучатися до освітнього процесу, отримувати, в тому числі, з отриманням атестату про повну загальну середню освіту, врахування всіх оцінок, які вони були отримали до свого попереднього місця навчання. Сьогодні на території України тимчасово переміщені особи, за заявою одного з батьків, будь-яку дитину можна влаштувати на освітній процес, або в школу, або в дитячий садочок. Сьогодні заклади вищої освіти також дуже мобільно на кшталт
так званого внутрішнього Еразмусу, формують освітній процес для тих студентів, які не можуть навчатися на зонах активних бойових дій, але долучаються в так званій тиловій області на навчання до інших університетів. Тобто, ну, освіта живе, освітній процес запущений. Освітній процес – це є не тільки про освіту, це є і про соціалізацію, і про психологічну підтримку, психологічне відволікання, особливо маленьких дітей, школярів наших від жахів війни. Ну і якщо ми, в принципі, як казав відомий світовий політик Вінстон Черчилль, якщо ми не будемо формувати освітній процес, то незабаром ми змусимо себе будувати тюрму. Пане міністре, дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого марафону. Дякуємо за вашу роботу. Всім освітянам велике спасибі за те, що вони роблять в умовах війни Росії проти нашої країни. Сергій Шкарлат, міністр освіти і науки України, був на прямому відеозв'язку.